молитвою за Україну прокинувся Ужгород. Сотні містян спільно просили творця про мир в державі. Хай припиниться війна, хай з нашою перемогою, звісно, і щоб наш народ дійсно відчував себе вільним. Бажаю Україні, щоб вона якнайскоріше дійшла до своєї перемоги. І всім людям на Україні, і всім воїнам, які борються за нашу незалежність, хоча ж я не українка, я... щоб були здорові. Цьогоріч акція, започаткована артистами Закарпатського народного хору, пройшла вже в 11-те та вперше об'єднала українців та небайдужих людей з різних куточків світу в онлайн-форматі. Героям слава! Нам надзвичайно приємно, ми започаткували цього року вже таке онлайн-підключення країн світу, і до нас доєдналися країни світу, з Америки і Європи. Ми відчуваємо, що Україна має підтримку і солідарність багатьох країнах світу. Святе Слово говорили разом священники різних конфесій. 50 мовами світу молилися «Отче наш» за мир в державі. Хліб наш насущний. Артисти хору подарували містянам цікаві творчі номери, виконали патріотичні пісні. З вітальним словом звернулися до присутніх і керівники. Дякуючи нашим Збройним силам, дякуючи нашим героїням, героїням, сьогодні ми тут спокійно молимося за них, молимося за наших всіх військових, щоб вони мали сили і можливість нас боронити. Знаєте, основне, що крутилося в голові, це справедливий мир, це спокійний світ, це майбутнє наших дітей та внуків. Ужгородці кажуть, світанкова молитва у День Незалежності – найкраща ідея відзначення свята. І для більшості сімей стала традиційною. 10 років ми тут живемо, і всі роки ми ходили сюди на молитву обов'язково. Це традиція наша. Кожного року ми сюди ходимо, волонтеримо. Обов'язок наш. Ця ідея, вона є наша, вона є неповторна, вона є святкова, і вона є щось таке, що прес-середини добре, з любов'ю до життя, і з любов'ю до України. Містяни щиро вірять, що їх молитви будуть почуті. І вже в найближчий час небо над Україною буде мирне та переможне.